Слов'янськ недоотримав кошти від підприємств та має занижені показники по виконанню програмного завдання економічної ефективності. Порівняно із звітом за 9 місяців 2013 року, чимало цифр, менші на 20-30%. Об'єм реалізованої промисловної продукції в відпускних цінах підприємств за 9 місяців 2014 року составив 2 мільярда 5 тисяч гривень. Програмне завдання 2 мільярда 5 мільйонів гривень, прошу прощення. Програмне завдання виконано на 69,2%. Удельный вес промышленности города в областном объеме реализованной продукции по-прежнему составляет 1,3%. За отчетный период уменьшение объемов производства характерно для всех предприятий города. И лишь объемы производства электроэнергии выросли на 45,7% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Объем реализованных услуг за отчетный период составляет 104 миллиона гривен, что в фактических ценах на 52,6% меньше, чем было реализовано за 9 месяцев прошлого года. Бойові дії квітня-липня 2014 року вдарили і по роздрібному товарообігу. Прибутка готельно-ресторанного бізнеса, підприємствах торгівлі, зарплатні. Так, робітники сфери економіки в середньому отримують 2278 гривень, що на 23,2% менше, ніж у 2013-му. С целью предупреждения возникновения задолженности по заработной плате решением Славянского городского совета предоставляется финансовая поддержка коммунальным предприятиям города. И тем не менее, вопрос своевременной выплаты заработной платы на предприятиях города остается актуальным. По состоянию на 1 октября текущего года на экономически активных предприятиях задолженность составила 7 миллионов 67 тысяч гривен. Общая сумма задолженности по заработной плате с учетом предприятий-банкротов составляет 15 миллионов 697 тысяч гривен. Наибольшую сумму задолженности имеет наше коммунальное предприятие, это Славгорводоканал, 1 миллион 461 тысячу гривен. Это я по итогам же 9 месяцев, потому что дальше сумма растет. Дальше наименьшую сумму задолженности имеет Славянский курорт реабилитационный центр «Славкурорт» 2 миллиона 659 тысяч гривен. Коммунальное предприятие Донецкого областного совета «Вода Донбасса» 1 миллион 377 тысяч гривен. Задолженість в організації бюджетної сфери за 9 місяців відсутствує. Цифри звіту відділу економіки члени виконкому прийняли до відома, проголосувавши одностайно. У свою чергу секретар міськради прокоментував занижені економічні показники наступним чином. Прогнози не дуже утішительні, але, тим не менше, є доля оптимізму, тому що, насправді, достаточно крупные предприятия нашего города сохранили свой потенциал, в том числе и в рабочей силе. И по прогнозам они сейчас ищут новые рынки, как и поступления сырья, так и сбыта. Поэтому я думаю, в принципе, в следующем году, хотя при общем неутешительном прогнозе, мы постараемся все-таки бюджет наполнения нашего города хотя бы сохранить. Далі члени виконавчого комітету підтримали перерозподіл навантаження заступників міського голови. Обов'язки 5 людей виконуватимуть 2 – житлово-комунальна сфера, архітектура, підприємництво, земельні питання, держреєстр, громадський захист. За ці сфери відповідатиме Дмитро Сіваш. А Віктор Воропаєв курируватиме питання освіти, медицини, спорту, культури, соцзахисту, справ дітей, організації правової та кадрової роботи виконкому. Питання фінансової мотивації заступників було вирішено на минулій сесії міськради. Перерозподіляю офіційно між ними обов'язки, щоб було з кого офіційно і спрашувати. І ще одним питанням засідання виконкому стало озеленення вулиці Свободи. Відділ екології слово міськради пропонує продовжити висадку кленів навесні 2015 року. Роботи проводитимуться в рамках реалізації проєкту по капітальному ремонту зеленої зони вулиці Свободи. Для цього планують знести 56 тополь та акацій на проміжку дороги між перехрестями Свободи із вулицями Фрунзе та Рози Люксембург. Територію між пам'ятником вдові та матері солдату до колишньої швацької фабрики розчистять від аварійних дерев за 130 тисяч. Роботи планують виконати до весни, після чого будуть виконуватися роботи по висадці кленів із кульовидною кроною. Для цього передбачається використати 70 тисяч гривень. В результаті планується приведення зовнішнього вигляду вулиці до єдиного стандарту. Далі члени виконкому підтримали перерозподіл коштів для фінансування робіт по житловим будинкам, постраждалим внаслідок бойових дій. Усунення дефіциту коштів дозволить для цих об'єктів оплатити проєктно-кошторисну документацію, винайняти підрядників для ремонтів та закуповувати матеріали. Вулиці Леніна 58. Дефіцит бюджетних средств составляє 400 тисяч гривень.
По улице Олимпийская 7 300 000, по улице Лазановича 8 270 000, улица Ленина 53 66 000, улица Батюка 46 80 000, улица Розы Люксембург 12 584 тысячи гривен. В целом, если взять СМД, это Ленина 58 400 тысяч, и те объекты, которые я перечислил, это 1 300 000. В целом составляет дефицит бюджетных средств 1 700 000. Что касается вот перераспределения средств, то есть нами из местного бюджета было выделено перед этим часть средств. Мы ориентировались, что зайдут деньги из областного бюджета, но там после моих переговоров с Финэкоуправлением большие дырки, пока их нету, а нам работы надо заканчивать, поэтому мы тут изыскали в своем бюджете. Игорь Григорьевич сейчас нам скажет, есть у нас там эти деньги. Да. То есть мы выносим здесь. Да, из бюджета развития, да, мы там, да, из бюджета развития мы изыскали и все-таки закроем эти многоквартирные дома, и у нас потом уже останется только частный сектор. Ну, там, как вы сами понимаете, я уже говорил, раньше весны мы нічого не зможемо зробити. Питання виділення грошей з бюджету розвитку також буде винесено на сесію міськради, яка відбудеться наприкінці грудня.